Василь Федорончук, виконуючий обов'язки директора Миколаївського регіонального управління Держмолоджитла. Доброго ранку. Дякую, що до нас завітали. І в нас сьогодні така важлива тема, тому що є багато тих, хто чули про доступне житло, але не всі знають, що воно, що ця програма є, що вона діє, так? Так. А вона ж діє. Вона діє сьогодні. І в нас, наскільки відомо, що Миколаїв є одним із лідерів серед міст України, які отримали фінансування. Так, фінансування з місцевих бюджетів у нас виділяється достатньо. І сьогодні Миколаївська область є лідером серед областей України після Харкова. Приділяється дуже велика увага зазначеним програмам, тому що ці програми сьогодні актуальні. Програма «Доступне житло» вона стартувала у 2017 році, але у 2018 році вийшла нова постанова 819, яка надала змогу, внесені відповідні зміни, і надала змогу нашим громадянам, у тому числі атошникам і переселенцям, отримувати власне житло, вибираючи його власноручно. Тобто вони вибирають район, вибирають той об'єкт, який їм подобається, беруть відповідний пакет документів забудовника, подають до Миколаївського регіонального управління і відповідно отримують державну підтримку якраз на власне житло, яке вони вибрали. Я, наскільки знаю, взагалі програма «Доступне житло» вона не лише от останні два роки, вона і раніше існувала, тому що про неї я чула ще в 2013 році, я також дізнавалася. З 2009 року постанова 140, програма була призупинена і в 17-му році внесені відновлено фінансування в 17-му році, і туди включені вже зазначені категорії, які я назвав, атошники і переселенці. У нас, до речі, є сюжет, ми робили, знайомились із цими категоріями сімей, і хотілося б зараз переглянути, от як вони взагалі відносяться до цієї програми, звідки вони дізналися, подивимось далі з наступного сюжету. Родина Раєвських – переселенці з Луганська. На початку війни на Сході були вимушені залишити своє помешкання і переїхати до Миколаєва. Коли прилетів снаряд к нам во двор, ми вирішили уїхати. Вибило тільки двері в під'їзд і вікна. На новому місці довелося нелегко. В першу чергу постала проблема відсутності житла. Ми дізналися з інтернету про цю програму, що вона відновляє свою дію. Називається «Доступне житло для переселенців». 50% може компенсувати держава нам, допомогти, да, власне житло придбати. Придбати, так. Ми не вірили до останнього. Зараз вже повірили. В маї плануємо вже переїзд в власне житло. Протягом року Раєвські збирали документи, щоб стати у чергу на квартиру. За списком отримали номер 13. Це число і вважають своїм щасливим. Була можливість вибору району і застройщика. Ну, ми зупинилися на районі Намив. Да, дуже гарний район, нам сподобалося з першого погляду. Хороший дом, хороший проєкт, удобна інфраструктура, удобна розв'язка. Навесні планує оселитися у новому помешканні зі своєю родиною і переселенка з Донецька Тетяна Авраменко. Я звернулася до центру цього «Молодіжний фонд кредитування» з проханням поставити мене в чергу. Ну, отримала перелік документів, які необхідно для того, щоб стати у чергу. Подивилася, що ми відповідаємо всім критеріям. Ну, зібрали документи і стали в чергу. Авраменки також з нетерпінням чекають переїзду в нову оселю. Нам подарували кота. Кот повинен перший зайти в квартиру. Це є така традиція. У нас так було в нашій квартирі в Донецьку, що коли придбали житло, ну там ще я була гаразд поменше, то була така традиція, що треба, щоб перший зайшов кіт у квартиру. Це якось так от добре так. Будівництво ще триває, але не за горами завершення ще одного будинку. В якихось із цих квартир наші герої облаштують своє гніздечко. Ну що
що тепер пропоную розбиратися, чи кожен має право взяти участь у взагалі в цій програмі «Доступне житло». Чи є версії те, що лише до 35 років можна брати участь? Ні, програма «Доступне житло» дозволяє громадянам України прийняти участь в зазначеній програмі. Віковий цензус не обмежується. Державну підтримку отримують громадяни в розмірі 30% або 50% для тих категорій атошників і переселенців. Вони повинні або перебувати на квартирному обліку, або не мати власного житла за останні 3 роки, або якщо є власне житло, вони приносять витяг з державного реєстру речових прав, то воно не повинно перевищити такої норми, як 1365 квадратних метрів на кожного члена сім'ї. Відповідні розрахунки робляться у нас на регіональному управлінні, проводиться аналіз, і тоді підтверджується право на отримання державної підтримки. Щодо вибору житла, хто може обирати? Лише от зазначені категорії чи всі? Всі мають право обирати житло і об'єкти, як я вже сказав, ті об'єкти, які сьогодні будуються. Головне, щоб забудовник погодився, надав відповідний пакет документів, а саме дозвільні документи, які підтверджують, що будинок будується відповідно до діючого законодавства України, це дозвіл на будівництво, це або сертифікат, якщо будинок вже введений в експлуатацію, тому що мають право приймати участь будинки, які нові ще квартири не продавалися, тільки вони належать забудовнику і вони будуть продаватися. Відповідні документи або довідки, що не порушена справа про банкрутство, немає гарна кредитна історія. Так. Да, немає боргів перед бюджетом. Ті всі документи перевіряються, робиться відповідний висновок і направляється до Держмодержитла в місто Київ. Там формується відповідний перелік і кандидатів, і об'єктів. І Мінрегіон, потім комісія затверджує зазначений перелік, що дає можливість вже в подальшому надати державну підтримку зазначеній сім'ї і перерахувати кошти з державного казначейства на власний рахунок сім'ї, який відкривається комерційному банку. На той рахунок сім'я вносить свій власний внесок, свої кошти, або 50% або 70% власні кошти. І потім ця загальна сума вже накопичується, загальна сума і перераховується забудовнику для подальшого будівництва або придбання житла. Угу. І одразу щодо перерахунку коштів. От головні герої нашого сюжету поза камерами поділилися тим, що от вони не можуть взяти кредит. Їм не дозволяли брати цей кредит, і їм потрібно було віддавати лише от 50% повністю, одразу всю суму. Чи до всіх стосується це правило? Постановою передбачено, що власні кошти вони мають або мати свої власні кошти накопичені, або мають право отримати кредит комерційного банку на умовах комерційного банку, який сьогодні діє. Тому що інших кредитів ми на сьогодні не даємо. Хоча хочу зазначити, що на місцевому рівні ми прийняті відповідні місцеві програми і хочу, користуючись нагодою, подякувати керівництву області і міста і депутатські корпуси Миколаївської міської ради і обласної ради, що такі програми прийняті і дають можливість сьогодні з місцевих бюджетів фінансувати. І в зазначених програмах передбачається можливість надання пільгового кредиту під відсоток. Мінімальний, 7%. 7% річних. Якщо відповідні кошти будуть, то з місцевого бюджету ми зможемо таке надати. А кошти державного бюджету на сьогодні, які виділяються, і на 19-й рік сьогодні передбачено 100 мільйонів. Вже є розподіл коштів і на Миколаївську область 2,7 мільйона передбачено. Ми сподіваємося, що вдасться надати приблизно 7 державних підтримок нашим зазначеним сім'ям, які в нас зареєстровані. А на сьогодні зареєстровано вже 170 сімей, із яких 35 сімей – це атошники і інші переселенці. Тобто потреба дуже велика на сьогодні. Головне, щоб встигали будувати нові квартири. Чи можна також і інше житло обирати собі? Чи лише нову будівки? Сьогодні поки тільки нові, так? Зазначені державні житлові програми, як ви знаєте, вони і стимулюють розвиток житлового будівництва, це надаються робочі місця, це сплачуються податки до відповідних бюджетів, тому купувати дозволили тільки в нових об'єктах, нові квартири, які ще ні разу не були продані.
так сказати. Ну, з іншої сторони, якраз знаєш, що ніхто до тебе там не проживав. Так. Дякую вам за цікаву інформацію. Сподіваюсь, нашим глядачам обов'язково ця інформація є корисною. І вони... Так, нехай звертаються, вони можуть сьогодні звернутися в онлайн-режимі, подати пакет документів, не обов'язково. І так само слідкувати за чергою. Так, не обов'язково приходити до нас в регіональне управління. А потім вже перед самим укладанням договору можна тоді вже приносити оригінали документів, і ми далі працюємо з цими громадянами, з сім'єю. Сім'ями. Тобто, бачите, так і зручно, і корисно, і швидко, і цю інформацію можна отримати в вільному доступі. Так, на сайті регіонального управління вся інформація присутня. Дякую вам за цю корисну інформацію. Дякую.